США та Китай домовилися посилити тиск на КНДР. У понеділок, 18 вересня, президент США Дональд Трамп провів телефонні переговори з керівником Китаю Сі Цзіньпіном, обговоривши проблему КНДР. Лідери США та Китаю обговорили постійне нехтування Північною Кореєю позицією світового співтовариства, і також її зусилля з метою дестабілізувати Північно-Східну Азію, повідомила прес-служба Білого Дому. У той же час, китайські ЗМІ, повідомляючи про розмову, відзначили лише, що Китай і США мають широкі спільні інтереси та здоровий імпульс обмінів і співпраці в багатьох областях, передає Радіо Свобода. Нагадаємо, що радник з питань національної безпеки президента США Герберт Макмастер заявив, що в Білому домі розглядають військовий варіант реагування на ракетно-ядерну загрозу з боку Північної Кореї. Слідом за ним президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон має ефективні інструменти, які можуть змусити Пхеньян припинити провокації. 15 вересня о 6:57 ранку за японським часом, 0:57 за Києвом, Північна Корея запустила ракету в напрямку регіону Тохоку. Снаряд пролетів над японським островом Хоккайдо і через 9 хвилин впав у Тихий океан на відстані в 2000 кілометрів на схід від мису Еріма. Ракета досягла висоти 770 кілометрів і пролетіла 3700 кілометрів. За матеріалами сайту News.com.